Друзі, вітаю. Ми продовжуємо наш ефір. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся і надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що працюю з вами я, Анастасія Норіцина. Ну, як ви вже всі знаєте, у День пам'яті та перемоги над нацизмом цинічні рашисти випустили по Україні чи не весь спектр своїх ракет. Летіли і кинжали, і іскандери, керовані крилаті ракети, також балістичні. І летіли вони по мирних містах України, саме в той час, коли люди вдома спали, тому що випускають вони ці ракети вночі, ну, ближче до ранку. Ворог атакував 7 регіонів, понад 50 ракет і більше як 20 шахедів били по інфраструктурі у Львівській, Вінницькій, Київській, Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій та Івано-Франківській областях. На Київщині постраждали двоє людей, на Кіровоградщині – одна дитина. Під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури, але не тільки вони, тому що, як мінімум, від уламків цих ракет, які летять, а нам доводиться збивати, так само пошкодження отримують і інші житлові будинки, громадський транспорт, автомобілі. Ну, але інколи і їхні ракети також цілять прямо в житлові будинки. Так от, сьогодні, звісно, пропагандисти розпочали свої ефіри із цих атак окупантів, хвалилися вони ними. І, ви знаєте, вони хвалилися тим, що удари вони задають по енергетичній інфраструктурі України, а ще вони їх називають урожайними і закликають бити ще більше. Послухайте. Как расценивать происходящее, чего ждать, как смотреть, когда бахнем и по каким объектам? Тут вот, правда, перед вами говорили, ну, это наша земля, зачем нам ее загрязнять? Быстро очистится, все хорошо, быстро очистится. А кровь русского солдата надо сохранять. Владимир Анатольевич, ну, если вы, я так понимаю, говорите про тактическое ядерное оружие, потому что бахаем мы каждый день сейчас, и сегодня ночь была достаточно урожайная, и выносим энергосистему Украины. Кстати, любопытная информация пришла, европейцы уже начинают возопить о том, что генераторов не хватает, трансформаторы все уезжали на Украину, оказывается, более 2500 уехало для восстановления энергосистемы Украины, и сейчас Европа остановилась в своем развитии. Это говорит о том, что наши удары сейчас будут становиться еще более результативными, потому что восстанавливать Украину будет не успевать. І удари їхні будуть ставати частішими, це потрібно розуміти, бо, знаєте, вони так хвилями завдають ось цих ракетних атак, назбирають трішки ракет, проведуть розвідку і потім будуть завдавати ці удари своїми ракетами. Тому що зараз в них ще скрепні дати, то там взагалі з розуму вони сходять. І, звісно, що якщо вони сьогодні почали завдавати цих ударів саме в такий день, то не виключено, що і завтра продовжать вони бити, і наступні декілька днів поспіль. Тому, друзі, я усіх закликаю бути обережними, обачливими, завжди реагувати на сигнали повітряної тривоги, читайте моніторингові пабліки, бо інколи летить балістика, і, звісно, що вона швидше навіть, ніж інколи сигнал повітряної тривоги. Ну, і вже в Кремлі, в Міністерстві вбивства Росії, вони прокоментували ці свої ранкові обстріли і визнали, що били по об'єктах енергетики України, і заявили, що вразили начебто ще й підприємства ВПК. Цитую, чим було суттєво знижено можливості України щодо випуску продукції військового призначення. Ну, тобто кажуть, що в якісь там, мабуть, заводи ракети їхні поприлітали. Але ж, звісно, що ну, ніхто їм не скаже, куди і що прилетіло, не прилетіло. Як ми дивимося на офіційні дані нашого Генштабу, наших повітряних сил, то значну частину ракет, понад 30, вдалося нам збити, і майже всі шахети також були збиті. Звісно, що уламками можна було щось пошкодити. Але ви знаєте, чому вони, мабуть, говорять про наші підприємства ВПК? Ну, тому що вони знають, що Україна розвивається, Україна стає сильнішою, Україна вже виготовляє власне озброєння на своїй території. І, до речі, було повідомлення сьогодні про те, що Україна вже наздогнала Росію за кількістю виробництва дронів «Камікадзе» «Шахет», а також у виробництві інших ударних безпілотників. Про це заявив гендиректор «Укроборонпрому» Герман Сметанін. І, звісно, їх це турбує. І, звісно, їм потрібно це все знищити, щоб нічого не прилітало на їхню територію. Бо як Сметанін, так і Камишин, вони говорять, що те, що на Росії вибухає, то все
наше. Тому що бити озброєнням по території РФ наших західних партнерів ми наразі, ключове слово, поки що не можемо, бо я сподіваюся, що вони змінять свою думку. Але ми можемо, звісно, використовувати всю свою зброю. Захищатися нам ніхто не забороняє. Тому, звісно, їм це не подобається, бо можливо, я так припускаю, що йде виробництво не лише безпілотників, так? Тому що невдовзі в нас з'являться F-16, яким потрібні також ракети. Звісно, що ми зможемо туди прикріпляти ті, які нам передають наші партнери, але вони будуть бити лише по тимчасово окупованих територіях, по воєнних базах там, по аеродромах. Це все зрозуміло, але щоб для того, аби наша українська ракета там, до прикладу, долетіла на територію Росії, то нам її потрібно виготовити. Тому вони от і намагаються нам у цьому завадити. Про F-16 не випадково я згадала, бо наші партнери говорять, що в цьому році вони вже будуть в українському небі. Перші поставки очікуються вже влітку. Я гадаю, що ми про те, що вони є, дізнаємося вже зі зведень повітряних сил, там про знищення чи то якихось об'єктів, чи то, можливо, про знищення навіть російських ракет, бо ці F-16 можуть виконувати роль як засобу ППО. Так от, Соловйов, знову ж таки, у розмові з цим пропагандистом, якого ми вам щойно показували, заявив про аеродроми, де, ймовірно, базуватимуться F-16, і він сказав, що по тих аеродромах потрібно завдавати ударів ядерною зброєю. Ситуація достатньо серйозна, особливо в контексті можливого переходу подразделений наверное, НАТО, европейских стран на территорию Украины. И здесь мы несколько таких красных линий прочертили. Я надеюсь, нас с той стороны океана услышат, потому что это не Европа принимает решение. Это F-16, которые могут являться носителями точно таких же тактических ядерных боеприпасов, которые планируются взлету с европейских аэродромов. Кстати, в том числе из Молдавии. Один из аэродромов там под это дело готовится. В основном Молдавия, Румыния. Это и для F-16 Молдавия, то есть туда и прилетит ядерный заряд? То есть молдаване хотят попробовать новые ощущения? Ну, то есть молдавская власть. Мы же сказали, что мы будем расценивать все F-16 как потенциальные носители ядерного оружия. Да, все верно. И Молдавия пока в этом отношении в слепой вере в европейское братство двигается в ту сторону НАТО, не понимая, чем все это закончится. Кстати, в противовес общему мнению жителей Молдавии, которые всю жизнь жили в мире и согласии с Россией. Более того, я как человек, который занимался экономическим сотрудничеством с Молдавией, заявляю, что она очень сильно экономически просела. У нее были уникальные условия. Ось так от, для них F-16 – це ж ті самі старі літаки, про які вони говорять на своїх зомбоящиках, виявляються носії ядерної зброї, і тепер вони їм загрожують. Так, а як вони можуть загрожувати такій величній державі, в лапках величній, якщо ж вони, знову повторюся, мільйон разів говорили, що ці F-16 вже старі, вони ніяк не допоможуть українській армії. Мабуть, допоможуть. Саме тому вони ось так і лютують. А ще те, що вони погрожують прямими ядерними ударами союзникам, це ж ні для кого не секрет, що це їхня єдина змога хоч якось повпливати на поставки зброї до України. Хоча от сьогодні ми говорили із нашим гостем Ігорем Яковенком, і він сказав, що насправді Захід вже ось ці ядерні погрози не сприймає так активно, як це їм раніше було, так? Бо як тільки Путін виходив з ядерною дубіною, то там одразу всі так трошечки давали крок назад. І з поставками дійсно могли бути якісь затримки, або могли там не передавати далекобійну зброю. То зараз ні, зараз це вже не працює, бо Макрон, до речі, теж сказав, що в нього є ядерна зброя, тому хто тут ще кому буде погрожувати? Ну і ще з цікавого про інавгурацію багато вже говорили, але тут варто додати цікаву інформацію про коханку Путіна Кабаєву, бо вона ж, звісно, також була на цьому дійстві. Я б його не назвала інавгурацією, бо це була чиста коронація Путіна. І вона от висловилася про це мероприятие в Кремлі і отримала відповідь у мережі.
Олімпійська чемпіонка Афін 2004 року з художньої гімнастики Аліна Кабаєва, яку називають коханкою диктатора Путіна, залишилася задоволена його інавгурацією. 40-річна Кабаєва особливо наголосила на тому, як же жителі Російської Федерації підтримують ватажка Кремля на виборах. Ми ж то знаємо, що виборів в них ніяких немає, але от послухайте, що ж вона вчора сказала. Сегодня наш президент России вступил в должность. Это очень важное событие в любом государстве. Это, конечно, внутреннее укрепление. То, что сейчас происходит в нашей стране, это идет, конечно, специальная военная операция. Это все непросто, это сложно, но здорово, что народ пришел на выборы, поддержал президента, поддержал его политику, и мы, как избиратели, видим, что наш лидер опирается не на зарубежные страны, а опирается на свой народ. В этом и есть залог всех наших успехов и победы. Опирається на наш народ. От тільки ви помітили, як вона взагалі виглядає? Мені здається, що у них з Путіним один косметолог та пластичний хірург. Хоча, до речі, не виключено, бо у новому розслідуванні від видання проєкта фонду Навального вони показали, що в цьому особняку в Геленджику у них там є такий процедурний кабінет з телефонами, щоб одразу можна було, якщо що, на щось відповідати, то, можливо, там їх і колять. Ну, одразу двох. Так от, взагалі, до чого я показала цей коментар? Тому що не оцінили його чомусь росіяни. Вони почали в мережі дуже активно коментувати цей вислів Кабаєвої і висміяли її пафос того, як вона про це говорить. Кажуть, що спеціальна фальшива інавгурація, ну, ані спецоперація. Кажуть, що наш лідер опирається на народ і армію, но в основному на одну гімнастку бившою. Тому дійсно може бути і таке. Думали, що гірше за ковід нічого не може бути, а воно он як обернулося. Ну і звісно, як ви бачите, багато таких повідомлень з приводу самої Кабаєвої, що, мабуть, скоріше за все, ось на кого опирається Путін або на що, бо є на що там обіпертися. Але не сподобалося їм те, що вона ось все-таки, знаєте, і прийшла навіть на цю інавгурацію, бо ж кажуть, що вона колишня його коханка, але, можливо, навіть і не колишня. Про облизування Путіна говорять пропагандисти зранку до ночі і з ночі до ранку. Вчора як почали зранку, так і до сьогоднішнього дня продовжують, тому що їм дуже сподобалося, як ж Путін проніс свою промову, клятву ось цю. І я вам пропоную зараз послухати, що про це сказала Бобровідка Симоньян. Потому что, безусловно, именно он, когда он только появился, и мы узнали его имя в 99-м году, наверное, небольшое количество людей в стране и так знали это имя, но я, например, не знала. Не знаю, знал ты или нет. И что мы собой представляли в 99-м году? Как это было висеть в пропасти уже ногами и всем туловищем, и кончиками пальчиков только за какие-то камешки держаться? Когда мне начинают рассказывать про невероятные свободы, возможности 90-х, ничего, кроме хохота, у меня это не вызывает, потому что я, к счастью или к сожалению, родилась в 80-м, и в 90-е я уже жила, и все это прекрасно помню. Я прекрасно помню, что если у тебя прохудились сапоги, в которых ты отходила 5 зим, и они уже испортились, и нужно новые сапоги, ну, ходить не в чем, то ты идешь в секонд-хенд, где продается то, что Армия спасения или другие организации США, гуманитарные миссии, бесплатно присылают в Россию, как страну третьего мира, ношеное, отвратительное, чужое тряпье. И продают за деньги в секонд-хенде. Это единственное, что ты можешь себе позволить купить. Я прекрасно помню, как если ты хочешь нормально поесть, ты идешь в Кришнаитский храм в столице, в станице Елизаветинской под Краснодаром, где я жила в Краснодаре, и мы с одноклассниками ходили туда кушать, понимаешь? Потому что еды нормальной не было. Ну, была, но денег на нее не было. А кришнаиты ходили по Красной, зазывали нас всех туда. У них там было очень вкусно всегда. Ну, естественно, таким образом они заманивали нас, пытались сделать свои пасты. Ничего не вышло, слава богу, но тем не менее. Я прекрасно помню, как моя одноклассница, умница, мы вместе с ней ходили на Олимпиады, всегда получали первые и вторые места, с ней вот так делили. Единственным ее способом прокормить всю свою семью было работать в школе еще, в школе, работать переводчицей в корейской секте.
понимаешь, вот на большой, замечательный Краснодар. Не было другой работы, чтобы семья кормилась, только в корейской секте. Как мама моя ездила, челночила с этими вот безумными сумками, как она их тягала, я не представляю, через эти рельсы, вагонами, битком забитыми, автобусами, которые останавливают бандиты, выводят их всех на мороз, рискуя жизнью каждый день для того в Польшу, чтобы там продать какие-то бирюльки, вернуться и привезти нам с сестрой по паре джинс, чтобы нам было просто в чем ходить. Вот для этих пар джинс, вот так вот, рискуя жизнью. Это же все было. Как я сама торговала кроссовками на толчке в 13-14 лет, днем училась в спецшколе, вечером торговала кроссовками, чтобы семье помогать. Как целые народы, как языком слезала отсюда у нас, те, кто только имел возможность. Греки, немцы, вот к тебе приходят на эфиры, да? Некоторые из тех, кто уехал, потому что там звали, там предлагали, а здесь была безнадега, безнадега же была. И казалось, что будет только хуже и хуже. Я помню этот сепаратизм. Я помню, как в Краснодарском крае запретили продавать зерно клятым москалям, внимание, на уровне, по решению губернатора края, тогдашнего, ныне покойного, батьки Кондрата, Кондратенко был такой у нас губернатор. И я помню, как каждую субботу на главной улице города перед законодательным собранием края проходили митинги о том, что надо отделяться, отдаляться от клятых москалей, потому что в Москве одни сионисты и куращупы. Сионистам это все понятно, что такое куращупы, у меня ушло годы узнать, я так и не узнала. Но, тем не менее, вы только вдумайтесь, в Краснодарском крае были сильнейшие сепаратистские настроения в 90-е годы. Что уж говорить о национальных республиках. Мы разве не помним Чечню? Не только Чечню. И Вторую Чеченскую войну, в самом начале которой, собственно, Владимир Владимирович пришел и прекратил ее. И прекратил ее, не залив напалмом, да, Чеченскую республику, как это сделали бы американцы, и как они это делали и во Вьетнаме, и много где. А сделав это так, что сегодня на инаугурации я стояла рядом с Кадыровым. Он мне дал бицепс свой потрогать. Потому что там какие-то телеграм-каналы пишут, что он что-то болеет. Ничего он не болеет. Дай бог всем такой бицепс и такой пышущий здоровьем румянь. Ну только вдумайтесь. Що Кадиров може її не тільки біцепс дав потримати, але Семенян ще б згадала, як люди жили в печерах, і дійсно порівняла б це з тим, як зараз люди живуть в Росії. Хоча, в принципі, мабуть, там було б менше якоїсь різниці, бо у деяких регіонах РФ досі немає доріг, і це дійсно, ну, в селах у них немає доріг в деяких. Тому хай би Путін би про це також подбав би і згадав би на своїй інаугурації, але ж йому на своїх людей не чхати. Йому головне надалі вести свою війну і таке інше. Симоньян ще дуже активно говорила далі про Кадирова, про те, що він насправді не хворіє і от який лідер тепер у Чечні існує, але ж ну, ми ж розуміємо, що Кадиров насправді прямий посіпака Путіна, і він буде робити все, що він йому скаже, і він так це і робить. Тому, в принципі, від того, що там змінився лідер такий, якого поставив Путін, то нічого з того кращого не вийшло. Про народ також вона згадала, точніше згадував Путін в своїй інаугурації, але немає там вибору народу, на який вони спираються, тому що ну, тому що це Росія. У Росії є лише Путін, і він робить все, що він захоче. І ось так, легким помахом однієї руки, свій 25-річний термін він продовжив ще на 6 років. Ну, ось так просто, бо Путін цього захотів. І здавалося б, що ось такий, в такій демократичній системі електорат нарешті вибрав собі гаранта, який там підніме країну з колін, витягне людей зі злиднів, про які говорила Симоньян і говорить, оптимізує медицину, відкриє в кожному селі там по школі, підвищить пенсії та зарплати. Але ні, цього як не було, цього і не сталося. І здається, що йде все навпаки, ще гірше, ще вниз, отуди, в печери. І мали б росіяни це зрозуміти за попередні 4 терміни. Натомість для них Путін, послухайте хто. Лучше не може бути. От такі емоції, що лучше бути не може. А чого ожидаєте? Яких реформ, преобразований, можливо, на наступні 6 років? У нас много чого ще потрібно зробити. Ну і робиться. За один день все одно всього не зробити, а то, що роблять. Я, по крайней мере, прожив 85 лет, могу с чем-то сравнивать. Я считаю, что вот сейчас мы живем лучше, чем когда бы то ни было за 85 лет. Поэтому у меня такие эмоции.
Ось так. Лучшего не може бути. Кого хочуть росіяни, того вони і отримали. Тому сподіватися на те, що вони там отямляться, мені здається, взагалі марна справа. Потрібно боротися, потрібно докладати максимум зусиль, знищувати окупантів на нашій території і звільняти наші землі. А те, що буде на Росії, нас взагалі не має хвилювати. Звісно, ми хочемо, щоб розпад відбувся. Сподіваємося, що то все не за горами. І ось ці люди, які дуже хочуть Путіна, вони насправді допоможуть, щоб це все сталося набагато швидше. Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії з нами на зв'язку. Пане Романе, щиро рада вітати. Слава Україні! Героям слава! Бажаю всім здоров'я! Про ракетну атаку окупантів поговоримо. Під прицілом знову об'єкти енергетичної системи. Чи було щось незвичного у цій нічній атаці? Чи тут ворог і далі дотримується своєї тактики по знищенню цивільної інфраструктури? Ну, задача однозначно стояла уничтоження енергосистеми України. Тобто, в основному, ракети і шахіди йшли по енергооб'єктам. ДТЕК підтвердив поражение як мінімум 3 енергооб'єктів тільки у себе. А сама по себе атака, вона була довольно-таки стандартной. То есть сейчас уже росіяни используть большое количество модифікацій ракет. Видели мы кинжалы, были искандеры и баллистические, и крылатые. Были калибры, подводная лодка вышла в море, отстрелялась 4 калибрами. Было 45 ракет Х-101, Х-555, пара Х-59-х. Это управляемые ракеты авиационного базирования. То есть россияне попытались, ну, естественно, шахедов, 21 шахед шел. Россияне попытались создать такую массированную атаку на многоуровневую и разнопрофильную. Сбили мы в 9 целей, то есть, в принципе, отработали неплохо, хотя, опять же, прошли 12 ракет Х-101. Из 45 ракет 33 было сбито. То есть 12 ракет – это такой серьезный все-таки показатель. Это полутонные боевые части. А сейчас Х-101, они с увеличенной боевой частью. То есть они уменьшают дальность полета ракеты, уменьшают баки и закладывают более мощную, раза в полтора более мощную боевую часть. Она наносит довольно-таки серьезный ущерб. Потому эта атака можно считать такая выше средней, но тем не менее наши ПВО с ней справятся. Побачили ми, що збільшилися їхні інтервали між цими ракетними атаками. Це у них ресурс вичерпується? Чи це вони там проводять розвідку, намагаються виявити наші системи ППО? В основному цілеуказання. Тобто росіяни, ну, ми за останні 2 роки навчилися в режимі такому розсередоточення уходить от массовых поражений ракетных атак. И потому для россиян сейчас очень сложно даже цель определить как таковую, как к ней подойти. Потому что те цели, которые, допустим, нельзя по каким-то причинам переместить или прикрыть, они прикрываются системой противовоздушной обороны. Россияне прекрасно знают, где наши ПВО находятся, по крайней мере, исходя из некоторых предыдущего опыта, предыдущих атак. То для них сейчас большая проблема вообще целеуказание как таковое. То есть мы закрываем ПВО нашу страну, сколько можем, конечно, ну и, естественно, рассредоточение. То есть легальных, грубо, если так говорить, военных целей или там полувоенных целей у россиян все меньше и меньше, потому под удар попадают гражданские объекты, то есть переходят в основной режим геноцидный, террористический. Мы видим удары и по Одессе, и по Харькову, как они наносятся по жилому сектору, по мирным людям, потери среди гражданского населения. То есть, по большому счету, россияне сейчас как раз уходят в такой больше террористический механизм. Но, тем не менее, количество атак падает. Именно из-за этого, из-за того, что целеуказания как такового нет. Вот, но сегодняшняя атака – это не последняя в течение нескольких дней. Я думаю, будет еще повтор такого же уровня атаки, повтор может и сегодня ночью. То есть в течение 3-4 дней надо быть очень аккуратным, особенно в ночные часы.
Як ви гадаєте, чи можуть поновитися блекаути по всій країні? А это будет зависеть от того, как отработают наши энергетики. То есть есть механизм восстановления, очень быстрый механизм восстановления поврежденных объектов. Но только надо выбирать, какие объекты восстанавливать, а какие, может быть, заново отстраивать. То есть раз так случилось, что теплоэлектростанции практически все сейчас уничтожены, а это балансирующие мощности сейчас выведены на номинальный режим практически все наши ядерные реакторы, нужно переформатировать систему энергоснабжения страны, исходя из той ситуации, в которую мы попали. Надо закупать, надо не восстанавливать теплоэлектростанции, в любой момент их могут уничтожить. Еще раз, то есть на них нельзя надеяться. Да, они, в принципе, и не нужны. Почему? Потому что ТЭСы в основном работают на угле с подсветкой газа. То есть и угольная отрасль, угольная вообще тема должна уходить в прошлое, уйти в прошлое, забыть мы должны за нее. Есть сейчас хорошие маневровые электрогенераторы, газовые электрогенераторы. То есть надо расширять именно это направление в пиковые нагрузки, тогда, когда нужны пиковая мощь, то есть поддержка пиковых мощностей, и лучше это делать через как раз газогенераторы. Ну а в такой далекой перспективе нужно, конечно, закупать, располагать на атомных станциях либо рядом с потребителями накопители электроэнергии, такие большие батарейки, если для понимания процесса. В эту сторону надо уходить, уходя уже полностью от электрогенерации, связанной с углем. У Львівській області було вчергове атаковано підземне газове сховище у Стрийському районі. Пане Романе, чому ви розумієте, чому от саме Стрий для них такий ласий об'єкт? Это там довольно-таки серйозне хранилище в этом районі, по крайней мере, несколько десятков мільярдів кубов газу там може храниться. Это хранилище може использоваться западними компаниями, нашими, естественно. Сейчас теплые зимы, и по большому счету в течение лета мы можем там накопить достаточное количество газа, и дальше в течение зимы не будет ни тепловых, ни электрических блэкаутов. То есть у нас этот механизм может отработать, потому россияне пытаются его до него достать, его выбить. Туда могут дойти крылатые ракеты, ну хотя большинство из них уничтожается по дороге, кинжалы, то есть они могут туда доставать и кинжалами, потому как раз вот такого рода объекты должны быть прикрыты системами противобаллистических зенитно-ракетных комплексов уровня СМПТ или того же Патриота. Оптимальный вариант – это вообще провести переговоры с Польшей для того, чтобы польские два Патриота могли перекочевать на нашу территорию, прикрывать запад нашей страны. Как раз вот и энергообъекты в том числе, они также важны для Польши, как и для нас. Ну, до речі, поляки вночі підіймали свою авіацію, щоправда, невідомо для чого, якщо вони її не використовують. То чи може бути так, що вони, ну, не випадково ж її підіймають, для чогось вона має бути і працювати? Ну, они должны с самого начала были ее поднимать. Это не только они на втором году, даже уже можно сказать, на третьем году широкомасштабных наступательных действий, когда на Польшу уже зашла не одна ракета, погибли поляки, два поляка погибло как минимум от этих воздушных баталий. То есть это уже давно должны были сделать. Подъем авиации – это пары или звенья самолетов, по два, по четыре самолета, которые находятся на боевом дежурстве, то есть летчики постоянно рядом с самолетами, за запуск, взлет там несколько минут занимает, как раз для того, чтобы перехватить воздушные цели, аэродинамические. Дело в том, что самолет баллистическую ракету, конечно, не перехватит. А вот аэроцели, они могут перехватывать, и по большому счету постоянно сейчас уже польское воздушное пространство контролируется и с помощью самолетов в том числе. Но они все-таки выполняют боевую задачу на своей территории, потому еще пока не заходил ни одна ракета так, чтобы авиация могла отработать. Если зайдет, они однозначно по ней отработают. У Херсоні ранковим обстрілом було пошкоджено залізницю та залізничний вокзал, повідомили в Укрзалізниці, ще й говорять про те, що поїзд Київ-Херсон тимчасово зупинятиметься у Миколаєві, і пасажирів будуть везти до Херсона автобусами.
Це вони намагаються перебити наше постачання на південь України, чи от чому вони там залізницю атакують? Они будут пытаться сейчас все железнодорожные узлы, особенно такого уровня, как Херсонский тупиковый, попытаться уничтожать, понимая, что если будет принято решение после захода авиации, допустим, на форсирование Днепра, то вот такие тупиковые станции, они будут использоваться нашими войсками для разгрузки военной техники. То есть это как раз уже наперед пытаются их как-то вывести из строя, потому это очень опасно для мирного населения, то есть особенно в Херсоне, в Запорожье, в Никополе, вот вдоль линии правого берега Дніпра, это в Береславе, то есть большая опасность есть. Вночі працювали атакамси по Луганську, повідомляють і пропагандисти, підтверджують, що приліт був по нафтобазі. Чи відомо вам щось більше про цей інцидент? Ну і знову ж таки, нафтобаза у Луганську, чи це та ціль, на яку потрібно використовувати саме атакамси? Однозначно, это самая большая нефтебаза, то есть база топливных материалов в Луганской области. Ее давно уже, мы к ней давно уже примерялись, и вот появились, после того, как появились дальние ракеты высокоточные, атакамсы хорошо себя показали, баллистическая ракета, которая при воздушном взрыве разбрасывает большое количество суббоеприпасов, это М-74, ракета М-39. И, естественно, поражает довольно-таки серьезную площадь. От нефтебазы она разбросана, то есть это большое количество бочек, цистерн с топливом, которая разбросана на большой территории. Это как раз работа именно кассетных боеприпасов. И мы видели, как это сегодня ночью отработали. То есть был удар и по Луганской нефтебазе, было несколько еще ударов нанесено по Таганровскому направлению, скорее всего, по железной дороге. Там есть один из мостов через МИУС, который будет использоваться, железнодорожных мостов, которые будут использоваться россиянами при переброске по железной дороге уже на Донбасс. Это та новая железка, которую они пытаются отстроить. И несколько было еще ударов наших беспилотников по российским областям в Воронеже, Курске и Белгороде. Пане Романе, ми з вами неодноразово говорили, що для того, аби стримати наступ окупантів і не дати можливості їм просуватися вглиб нашої території, нам потрібна не лише зброя, але, звісно, що і людський ресурс, потрібно посилювати мобілізацію. Але от сьогодні Верховна Рада проголосувала за те, що ув'язнені зможуть мобілізуватися до лав ЗСУ, але засуджені за тяжкі умисні вбивства, зґвалтування, сексуальне насильство та злочини проти основ національної безпеки, вони не будуть мобілізовані. А як ви взагалі ставитеся до такої ініціативи і чи достатньо це поповнить лави Збройних сил України? Служба в армії не повинна бути наказанням. Тобто це не исправительне учреждення для того, щоб її використовувати саме в этом амплуа. То есть если или осужденные, или по которым лица, по которым проводится следствие на момент службы в армии или заходу в армию, по крайней мере, будут освобождены от судебных посягательств или претензий, по крайней мере, тогда есть смысл использовать этих людей, если у них есть такое желание, однозначно. Но это не должно быть в режиме наказания. Служба в армии – это почетная обязанность, с одной стороны, тех людей, которые могут выполнять боевую задачу. Не все это могут, надо четко понимать. То есть один человек из сотни может быть воином, 99 просто не могут, потому их ставить в строй нельзя ни в коем случае. Надо мотивировать профессионалов, почему оптимальный вариант сейчас, когда у нас действительно очень большой дефицит личного состава для ротационных механизмов. Нам надо, ребят, уже давно менять на линии боевого соприкосновения, то есть отводить глубоко в тыл, дать отдохнуть хотя бы в течение полугода. Это минимум, а для этого надо поставить в строй 100-150 тысяч профессионалов, причем именно профессионалов, а не собранных с улицы людей, которые воевать просто не могут по своим генетическим возможностям. Потому
Это единственный, вернее, единственный путь именно для попадания профессионалов в ряды вооруженных сил. Это призыв и постановка в строй силовиков. То есть это госслужащие, которые за государственные деньги последние года, десятилетия обучали, обучены обращаться с оружием. Это очень важно. То есть это действительно профессионалы. И количество в 100-150 тысяч – это примерно 30-25-30% от общего количества силовиков, которые есть в стране. И потому только такой механизм постановки строя силовиков именно при вводе в вооруженные силы, не командировки, а именно постановка в строй, то есть в вооруженные силы Украины, даст возможность нам сейчас заменить уставшие войска. Ребята очень сильно устали. Третий год войны, некоторые бессменно, а больше полугода выполнять боевую задачу организм просто не способен без серьезных изменений психики та, в принципе, и физиологии. Ще з цікавого, Генштаб повідомив, що російська ДРГ намагалася прорвати кордон у Харківській області. Також напередодні у Нацгвардії повідомляли, що і на Сумщині неодноразово були такі спроби. Чому саме ці два регіони? Это основные две области, которые граничат с российскими. То есть наша там часть Черниговской области, основная Сумская, Харьковская области граничат с российскими тремя областями – Брянской, Курской и Белгородской. То есть, и естественно, это сейчас примерно 600 километров границы. Они уже, в принципе, давным-давно должны были быть линией фронта. Их нельзя было оставлять в таком открытом варианте. Не с нашей стороны. И россияне это тоже начинают понимать, потому что общее направление на Москву у них практически не прикрыто. Поэтому, понимая эти проблемы, они будут пытаться в ближайшее время развернуть там определенную группировку на этих 600 километров, в основном отводя туда либо части, потрепанные с Восточного фронта, причем довольно-таки серьезно потрепанные, либо части главного разведуправления, как раз вот эти ДРГ пытаются зайти на нашу территорию, создать такие очаги напряженности, это называется, связать боями наши войска, для того, чтобы мы не смогли перебросить свежие силы с этого направления на Восточный фронт, на усиление. Потому в таком режиме, в беспокоящем режиме россияне будут пытаться выполнять некоторые боевые действия. Я бы не сказал, что это там масштабные или наступательные, это далеко, но связывающие вдоль всей границы, а это как раз вот часть Черниговская, основная Сумская и Харьковская области, в ближайшее время они будут выполнять. Пане Романе, щиро вам дякую за вашу аналітику і за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Роман Цвітан, військовий експерт, був щойно з нами на зв'язку. Ну і наостанок, друзі, додам вам новини про Харків. Як ми знаємо, сьогодні в день окупанти завдали удару по житловому місту, зокрема по регіону, де розположені, де знаходяться житлові будинки, і кажуть про те, що зазнали поранень підлітки. Є вже інформація про те, що це хлопці віком 13, 14, 15 років, які просто в цей момент грали на спортивному майданчику у футбол. Усі троє дітей знаходяться у важкому стані, повідомляють ВОВА. Наразі лікарі борються за їхнє життя. Окупанти скажуть, що вони знову гатили по найомникам або там по об'єктах ВПК чи по об'єктах енергетичної інфраструктури, але вони вбивають просто нас з вами. Вони вбивають українців, тому що це от їхнє призначення, основний їхній мотив, їхня мета – знищити Україну, знищити нашу державу. Ми з вами, звісно, маємо зробити все для того, аби в них цього не вийшло. І не лише ми з вами, також і увесь цивілізований світ, але ми давайте з вами робити те, що ми можемо. Кожен зараз на своєму місці максимуму докладає зусиль для перемоги нашої України. Я закликаю вас, друзі, не забувати допомагати силам оборони. Давайте донатити, давайте робити все можливе для того, аби хлопцям та дівчатам, які перебувають на передовій, було хоча б трішки легше знайти якусь потрібну річ, замовити автівку, чи то придбати ще щось, тому що
ми повинні цим також займатися і цим опікуватися, бо багато, я знаю, випадків, коли хлопці, дівчата за власний кошт, по власні можливості ходять по підприємствах, заводах, по знайомих, друзях для того, аби назбирати кошти на те чи інше. Ми зараз збираємо кошти на автівку для 24-ї бригади. Нашим королівським піхотинцям вона потрібна на тій ділянці фронту, де вони зараз воюють. І, звісно, що сума не маленька – 370 тисяч гривень. Тому, будь ласка, долучіться до цього збору, не будьте байдужими. І давайте зробимо так, аби швидше хлопці отримали цей автомобіль. 79 років тому ми закінчили, здавалося б, боротьбу із нацизмом, так, але він знову відродився. Відродився вже, як говорив сьогодні президент у своєму зверненні, під маркуванням «зділена в РФ». Тому що вони справжні терористи. Вони так само катують і вбивають наших громадян, як це було і під час Другої світової війни. Але, звісно, робили це нацисти, робив це Гітлер, а зараз цей Гітлер 2 – Путін. І потрібно всім нам з вами докласти зусиль, аби ми Путіна побачили таки у Гаазі, аби він поніс відповідальність за всі свої злочини. Я на цьому завершую ефір, але ви не перемикайтеся, бо далі продовжать мої колеги. Я бажаю усім вам гарних новин і хорошого настрою. Бережіть себе. До зустрічі.